Пішло. Стоїть. Запрошуємо наступного спортсмена на посадку. Посадка номер 133. Будь ласка. Цей номер я десь бачив. Добре. Вероніка, старт по готовності. Перше замість, як ведуся, тихенько, спокійно проїдь. А потім вже поїдеш швидко. Скільки глядачів у нас? Дуже приємно бачити глядачів, які ставляться на поспорт. Поїхали. Пішов вдоль, опять пішов результатор, стоїть. Пішов вдоль, результатор вбиває через так. Ну, у нас є маленький результатор, без лиці, але перебачимо. Дивись, значить, помаленький результатор. Так, маршал дивляться за правильністю виконання сцени. Вернуться, що правильно.